Мукачеві горить найбільший склад Закарпаття Нової пошти. Виклик на пульт поліціянтів був близько 9-ї вечора. Зараз тут працюють близько 10 машин спецтехніки та близько 30 рятувальників. Мова йде про будівлю площею близько 2400 квадратних метрів з адміністративною частиною та велетенським складом. Очевидці, будинок яких знаходиться навпроти приміщення складу, розповідають, все сталося за лічені секунди. Дим і декілька вибухів. Раз так. Бух або не так, щоб здергало сильно, і ще раз так, а третій раз має вже і туди, коли куча того диму. Або то такої високої було, чорної, і ще й вітер, і все сюди на нас. Тоді не можна нам було розмовляти, вони собі побігли, теж я й думаю, мені недобре, то до хижі зайде, і я бігла додому теж. Йдемо десь у центр, та там будемо ночувати, або що, бо тут і щось ми собі вже перекручували, а ще й хворий чоловік у нас такий, його як візьмемо. На місце події одразу виїхала газова служба, щоб від'єднати комунікації. Кажуть, вибух будівлі не має нічого спільного із газом. Все виключено, бо ми приїхали, одразу приїхали і стояк перекрили до цього здання. Газ перекрили до котельні. Газ перекрито. Через підвищений номер складності було прийнято рішення про залучення додаткових сил та засобів ДСНС. Наразі над ліквідацією пожежі працює 10 одиниць основної пожежної техніки та 3 одиниці допоміжної, а також понад 50 рятувальників. Чергові відділення від 2-го пожежного рятувального загону міста Мукачева, добровільна пожежна команда села Дерцин Мукачівського району, техніка та рятувальники від державних пожежно-рятувальних частин міст Свалява, Єршава, Берегово та СМТ Середньо Ужгородського району. Від вогню у складському приміщенні вдалося врятувати частину посилок. Пожежу майже локалізовано, залишилось те, де було очаг возгорання. Зараз догашуємо. Більша частина, де склад був, вдалося зберегти. Ззаді половина цього все ціле. Поки що все. Сильний вітер роздмухував полум'я. В результаті частина перекриття зруйнована і в декількох місцях обвал даху. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. На даний момент потерпілих поки що немає, і надіємося, що не буде. А всередині там охоронець постраждав? Інформації у нас ніякої немає. Виданню «Українська правда» прес-секретар Нової пошти Зоя Шевчук повідомила, цитуємо, «Термінал був обладнаний всіма необхідними засобами протипожежної безпеки. Після того, як буде отримано доступ на територію терміналу, буде здійснено оцінку збитків. Усі втрачені посилки будуть компенсовані. Полум'я і досі гасять. Спецтехніка одна за одною їздить поповнювати запаси води, поки ліквідація триває». Артур Іванчо, Антон Сущеня, Сіріус Ньюс.